фракції він належить, зокрема. Тернопільська обласна рада заздалегідь формує і визначає дати. Заздалегідь не за день, не за два, направляє матеріали обласній адміністрації, профільному управлінню. Я хотів би, щоб ми порадились, як ми будемо реагувати і розглядати дані три питання. Прошу від кожної фракції висловити побажання. Хто має таке бажання? Федор, будь ласка, Федор, уповноважений з фракції партії «Воля». Уважаю, Сергій Петрович, можливо, хтось є з представників управління освіти в залі і може виступити? Це перше запитання, чи лише перша репліка. Друга репліка стосується, можливо, так дійсно сталося, але теж готується до 1 вересня, до Дня знань, там не проста робота. Давайте просто перенесемо ті питання пізніше, то я заступаю їх просто пізніше, то все. На що й наші люди? Дякую. Від єдиного центру. Від свободи стою робити. Я думаю, що це от чергова неповага до обласної ради, яку демонструє голова адміністрації, а чому його підлеглі мають виступати по-іншому. Немає змісту, тому що програми все рівно мають проходити, бюджет все рівно має прийматися. І коли ми на комісії маємо